сьогодні ми будемо в нашій програмі презентувати серію плакатів із видатними постатями Зунру. І до нас завітали сьогодні в гості Андрій Мочурат, керівник громадської організації «Граніт» і розроблених цих плакатів. І також завітала Олена Сидорова, це учасниця ГО «Граніт», яка теж допомагає розробляти ці всі проекти. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Отже, розкажіть, як загалом виникла ідея створити такі плакати? Це довго йшла от момент розробки від того, коли з'явилась ідея, і ось нарешті ми їх бачимо. Ну, насправді це кілька місяців тривало, тому що основна розробка – це настільна гра, в якій ми використовуємо їх як персонажів. Тобто ми вирішили не ховати їх просто в коробку гри, а окремо їх подавати як постери, тому що про персонажів Зумер абсолютно жодних проєктів не було. Десь паралельно з нами світла ідея прийшла в голову, ще експертному корпусу в НПО УНР зробили. І, власне, тобто, ці от плакати – це є перший, я от покажу зараз Петрушевича, для прикладу, і він, до речі, є в слайд-шоу. Тобто, це є перший приклад за історію незалежності України, коли попробували відмалювати оце, власне, хоча б якийсь мінімальний пантеон. Тобто, до того просто використовували старі фотографії. Я думаю, що Олена, як вчорашня школярка, зможе розказати, от, що вона думає про викладання історії. Ну, насправді, коли я готувалася до іспитів з історії, виникли такі невеличкі проблеми з тим, що не цікаво вчити сухий текст або дивитися сухі ілюстрації, вони є нецікавим. І в нас не викладали на такому рівні, що були такі мультимедійні ілюстрації або плакати. І от коли я дізналася, що є взагалі такий проект, для мене це стало таким невеличким шоком, тому що якби у мене була можливість вчити історію з допомогою таких ілюстрацій та плакатів, я була, напевно, неймовірно щаслива і результатів досягла б трошки більше. Тобто ви співпрацювали з художниками, які досліджували якісь фотографії і малювали? Ні, не зовсім так. Художники лише малюють, ми не навантажуємо, бо їхній час є цінним для нас. Художники суто малювали, але ми дійсно працювали з істориками. Більше того, ну, напевно, вже немає вже в Україні історика, який займався без Зунр чи УНР, якого я вже прямо скажу, не задовбав коментарями, тому що ми дійсно відмальовуємо і перемальовуємо по кілька разів, щоб були історичні аспекти і щоб якось конвенційність досягнути. Тобто ми дійсно дуже вкладалися в історичний аспект. Тобто ці плакати, вони не просто є ілюстраціями, вони є досить часто історично достовірними ілюстраціями. Наприклад. Тобто, якщо ми говоримо про Петрушевича, він просто є в костюмі, але якщо ми говоримо про Вітовського, то тут, наприклад, такий момент. Він є ще з дірочками австрійської армії, і ми бачимо в нього на стійчиках підшивки, і була суперечка. Не могло так бути, що вже Галицька армія мала зубчатки пізніше, але ми віднайшли фотографію, де Вітовський ігнорував приписи не носити австрійських відзнак і австрійських медалей і їх носив. Угу. Є фотографія вже досить таки пізнього періоду, 19-го року. І частково з неї, до речі, художник і працював. Тобто ми, власне, дуже вкладаємося в те, щоб цей плакат був додатковою ілюстрацією, а не просто фантазією художника на тему. І художник, власне, дуже класний стиль підібрав, дуже довго ми працювали цей стиль, щоб це був, з одного боку, достовірний плакат, впізнавалися риси обличчя, а з іншого боку, щоб це було щось під комікс. Щось не настільки, ну, не те, щоб серйозно, не настільки сумне, будемо так говорити. Щоб дітям цікаво було. Так, тобто, тому що комікси є популярні, і те, що українських коміксів зараз дуже мало, ми теж в цьому напрямку працюємо, ну, то краще нехай буде Вітовський, аніж Спайдермен чи якийсь інший персонаж на українській історії. Так. І, власне, як підбирали цих персонажів ще? Ну, ми насправді підбирали їх, скажу, як є. Бюджети у нас дуже обмежені були, тому ми підбирали тих персонажів, які будуть в грі персонажами-лідерами. Угу. От, ми би задоволені відмальовували більше, але насправді це коштовно, а нам дуже складно вдавалося вибивати кошти на ці речі. Тобто, угу, у нас частково десь підтримувала обласна адміністрація, частково міська рада, але це все йшло дуже довго, дуже важко. А власне самих, тобто основний ресурс фінансовий оплатити художників, це були наші приватні кошти. Бо ми, угу, розуміли, що чекаючи державного фінансування, це проект нікого не відбудеться. Нам допомагають, якщо ми і вибиваємо державне фінансування, третину, четвертину, ну там половину, це в ідеальному випадку. Тобто, ну, важливо встигнути було до сьогодні це зробити. Ну, так? Власне, постери були готові досить таки давненько вже, просто, угу, ми шукали можливість їх надрукувати, бо, зокрема, ми дуже хочемо, щоб це не є суто для шкіл, чи це не є, скажімо, там лише для бібліотек, але це наш, як то кажуть, перший номер. Ми також дуже хочемо, щоб вони зайшли, наприклад, у війська українські, щоб вони були роздані військовим, щоб бачили, які були мундирування, щоб розуміли, що ця війна триває вже понад 100 років. Для мене, як для атошника, дуже чітко зрозуміло, що там є в цьому потреба. І ми зараз от з Поронюком говоримо, Олександром, там з моїм ротним, бо його, власне, недавно те, що отримав звання підвищення. Тобто ротний каже, давай підійдемо просто по спонсорах, фірми, які друкують, може надрукують кілька штук, бо це треба, там потрібно. І якщо не вдалося до 1 листопада, ми дуже хочемо знайти
ресурс до 6 грудня, хоча б до Дня української армії. Але ці плакати, так чи інакше, вони зайдуть, вони будуть в військових частинах. Питання, наскільки ми зможемо знайти під цей ресурс і скільки ми зможемо охопити. Ну, можливо, зараз нас подивляться люди, які захочуть допомогти. Хто ще так. є? І тому ще такий зразу момент, зараз вже ми пішли про ці плакати. Тому ми робимо таким чином. Ми шукаємо ресурс для того, щоб військові частини закинути їх безкоштовно. Але кожен, хто хоче придбати собі такі плакати, ми їх просто по собі вартості поліграфії можемо віддати, і вони будуть в продажі. Через Фейсбук можна буде замовити, новою поштою відійшлемо. Тобто 10 таких персонажів ми плануємо по 90 гривень продавати для такого зжитку, бо це будуть дуже малесенькі тиражі. Знайдуться бажаючи більше, надрукуємо тоді не цифровим друком, а тираж там. Ну, тобто це смішні гроші, надрукувати, скажімо, тисячний тираж, тобто це 34 тисячі гривень, тобто серйозно, за тисячу комплектів. Ну так. Але це гроші, поки що ми шукаємо їх далі. Трішки розкажу про те, які персонажі, чому і як. Власне, поки Петрушевич і Левицький, як правники, пробували здобути українську державність переговорами в Відні, що їм не вдалося, тому що пообіцяли були полякам, про це вже тепер відомо, то молоді люди, військові, тодішні атошники, можна так говорити, то насправді ветерани січових стрільців, а саме Вітовський, як неформальний лідер, разом з іншим стрілецтвом очолили були повстання, те, яке називається Остопадовим зривом. І основна теза була, що фактично, ну, якщо ми не візьмемо владу своїми руками, то нам її не дадуть. Владу треба брати, а не просити. І, власне, Мирон Тарнавський – це був одним з небагатьох офіцерів, українців, бо дуже багато було офіцерів, потім запрошено поляків, австрійців. А Мирон Тарнавський, він, власне, приїхав в Краків, здав свій польський підрозділ, у нього поляки були в австрійському підрозділі, в Кракові, щоб не везти їх до Львова. Приїхав до Львова, його тут заарештували, в табір Домб'є під Краковом запроторили, він звідти підкупив, втік, вернувся, очолив другий корпус, який пробував відбити в поляків Львів вже в другому етапі війни. От, але між ними теж тоді було дуже багато незгоди. Я в спогадах Тарнавського знайшов, що він обурюється як класичний офіцер, який не ризикував, як Вітовський, який тому і не наважився штурмувати Львів, що варто було зробити, бо можна було взяти і далеко не один раз, меншими силами. Але він був притримувався позиційної війни, думок. І він дуже обурювався, що одну з бригад очолює навіть не сотник. Якщо подивитися по тому, хто очолював, скоріше за все, що це був пан Головінський, який на той момент був чотирем, а потім сотником УГА. Але, власне, тут пан Тарнавський зовсім не правий був, тому що Головінський, як молода кров і дуже добрий організатор, потім був співзасновником з Коновальцем української військової організації. Вони потім виборювали різними методами, в тому числі ексами, ресурси для того, щоб далі боротись. Ми про Лучучу бригаду Головінського випускали комікс в 13-му році. Малим тиражем будемо перевидавати. Перебування головної пошти у Львові, щоб здобути гроші для революції, це набагато цікавіша історія, ніж 11 друзів Овшу. Ще швиденько, хто є, тому що вже Петро Франко, як засновник авіації, в нас є. Ну і, власне, я не всіх сьогодні брав, для того, щоб зекономити час. І також є Іван Боберський, саме на ньому зупинюся, бо він, крім того, що був ветераном УГА, в час війни польсько-української, він очолював референтуру пропаганди, вже в Тернополі був уряд. Але ця людина також відома, бо саме завдяки ньому через Львів в Україну потрапив футбол. Це людина, яка розвивала фізкультурний напрямок, фізичну культуру як явище в Україні. І от, власне, такі плакати, вони є дуже, не те, що ілюстрацією, вони є приводом зацікавитись, почати читати ту саму літературу, її багато і в інтернеті насправді навіть. Щось, я вам дякую за те, що робите таку добру справу для всіх. І сподіваюся, що школи, бібліотеки, всі свідомі люди обов'язково захочуть собі мати їх в користуванні.